Як завжди, в найбільшій залі обласного центру і, як завжди, при повному параді. Енергетики вже вкотре не зраджують свої святкові традиції. А що зазвичай День енергетики відзначають майже як всенародне свято, то зала обласної філармонії і цього року була заповнена майже під самі вінці. Традиційно урочистості розпочав хор компанії «Енергетик», що завдяки своїй майстерності давно виріс із аматорських коротких штанців. На перших, найпочесніших рядах ветерани підприємства, чиїм подвижництвом створювалась нинішня могутність і велич Хмельницького Обленерго. За традицією їх вітають першими, вручаючи кожному подарунки від компанії. Зала стоячи віншує своїх ветеранів, довго тримаючи овацію. У своїй святковій промові виконувач обов'язків генерального директора компанії Олег Козачук згадує історію електрифікації нашого краю, перші електростанції тоді ще постійного струму та ентузіазм будівничих. Тих людей вже давно немає серед нас, але започатковані ними грандіозні справи дали потужний імпульс розвитку держави. Символічно, що початком електрифікації Хмельницької області визнано також 22 грудня, але вже 1912 року. Тоді була введена в дію перша міська електростанція постійного струму потужністю 144 кВт для суспільних потреб в місті Кам'янець-Подільському та було подано електричний струм на освітлення вулиць, театру, лікарні, міської управи та будинків міста. Початок розвитку енергетики нашої області характеризується інтенсивним будівництвом турбогенераторів. Хмельницька паротурбінна електростанція, 4 енергопоїзди з паровими турбінами. 5 листопада 1970 року електрифіковано і підключено до державних електромереж село Кренцилів Городоцького району. Це був останній населений пункт, де електрифіковано останній будинок на теренах Хмельницької області. У своїй доповіді нинішній очільник компанії вдячно згадує своїх попередників. Міцний фундамент компанії було закладено саме ветеранами кількох поколінь енергетиків. Ціла епоха розвитку енергетики Подільського краю пов'язана з професіоналами з великої букви, такими як Георгій Антонович Гроцький, перший керівник обласного підприємства сільських електромереж «Сіленерго», Олександр Михайлович Головоневський, директор з будівництва електростанції, а пізніше керівник «Сіленерго», Микола Андрійович Угольніков, директор електростанції, директор підприємства високовольтних електромереж, Василь Степанович Желізняк, директор південного підприємства електромереж, Константин Євгенович Драган, головний інженер високовольтного підприємства «Електромереж», Михайло Микитович Арбузенко, начальник Хмельницького РЕБ, Петро Іванович Родзяк, директор «Сіленерго», Іван Іванович Картенко, головний інженер підприємства «Сіленерго», Олександр Сергійович Дитюк, директор північного підприємства «Електромереж», перший голова правління ДАЕ Хмельницького Обленерго, Володимир Іванович Рудаков, директор Кам'янець-Подільської ТЕЦ, Валентин Григорович Буднік, начальник Ізяславського РЕБ, Георгій Георгійович Шехмістер, голова Хмельницького обкому профспілки енергетиків та багато-багато інших. Окрема подяка від Олега Козачука ветеранам компанії, які ще залишаються на службі, несучи вахту та щедро ділячись своїм безцінним досвідом не один десяток літ. Це в першу чергу Шпак Олександр Леонідович, заслужений енергетик України, генеральний директор компанії з 1998 року по 2016 рік. Муха Олександр Гнатович, заслужений енергетик України, голова ради старійших компаній. Заслужені енергетики України, Кравець Борис Васильович, Петляк Михайло Максимович, Підперигора Василь Петрович, Грубніцький Володимир Іванович, Громадий Степанович, Степанюк Анатолій Григорович, Грубій Георгій Борисович, Михайлиця Іван Петрович. Від колективу компанії дозвольте щиро подякувати вам за відданість, за ваш істотний внесок в розвиток вітчизняної енергетики. З нагоди свята Дня енергетика зичимо вам в першу чергу міцного здоров'я та невичерпної енергії для реалізації того потенціалу, який у вас є, і який ще в майбутньому, я думаю, дуже багато принесе позитивних змін і реалізації проєктів. Ви є зірцем для наших нинішніх та майбутніх поколінь. Уклін вам і шана, дорогі ветерани енергетики.
Незважаючи на об'єктивні економічні труднощі, які переживає наша держава, компанія «Хмельницькобленерго» незмінно високо тримає планку своїх досягнень. Не став винятком і рік, що закінчується. Компанія повністю виконує свої зобов'язання щодо забезпечення надійного електропостачання, стабільної та безаварійної роботи електромереж, навіть при складних погодних умовах та стихійних явищах, що мали місце, наприклад, в листопаді цього року, аварійно-ремонтними бригадами було оперативно відновлено постачання електроенергії. Діюча стратегія компанії базується на максимальному задоволенні потреб споживачів електроенергії як головного інвестора галузі під гаслом «Споживач – найвища цінність компанії». Цьогоріч компанії вперше вдалося повністю погасити свою кредиторську заборгованість. Завдяки грамотній інвестиційній політиці та самовідданій праці всього колективу «Хмельницькобленерго» щороку вдається вводити в експлуатацію нові сучасні об'єкти, які поліпшують якість енергопостачання в усі населені пункти області. Компанія є переможцем українського національного конкурсу якості та переможцем міжнародного турніру з якості країн Центральної та Східної Європи. За оцінюванням, проведеним експертами Європейського фонду управління якістю, компанією отримано сертифікат визнання досконалості в Європі 5 зірок. «Хмельницькобленерго» є переможцем всеукраїнського конкурсу «Лідер паливного енергетичного комплексу» у номінаціях «Інноваційний проект, підприємство, організація». Компанія є кращим платником податків на регіональному рівні, переможцем національного бізнес-рейтингу, увійшла до рейтингу ТОП-100 кращі компанії України, зірка якості та лідер промисловості та підприємництва України. Я, знаєте, нещодавно в Фейсбуці прочитав для себе дуже цікавий пост. І там було сказано так. Вікіпедія говорить про те, що я все знаю. Google каже, в мене все є. Facebook каже, я всіх знаю. Інтернет каже, без мене ви ніхто. І остання енергетика повертається і каже, поговоріть мені тут. Так от я хочу привітати вас сьогодні з Днем енергетика. Я хочу побажати, щоб у цій ситуації, яка написана, яку я сказав і яку я озвучив, щоб вона ніколи не повторювалася, щоб у кожного з вас, в ваших родинах, завжди була тільки позитивна енергія, і ця позитивна енергія, щоб вона була всіх видів. І я бажаю всім енергетикам і споживачам електроенергії, ветеранам галузі, колегам енергетикам міцного здоров'я, щастя, добробуту, світла і тепла, миру та злагоди в ваших оселях. І нехай професійна майстерність, плідна праця і творчі задуми додають вам нових успіхів і процвітання в усіх ваших починаннях. Святом з Днем енергетики! Після промови Олег Казачук приступає до найприємнішого – нагородження кращих. Грамоти різного рівня та цінні подарунки отримали десятки працівників «Хмельницькобленерго». Про рівень і значущість компанії на теренах області говорили й високоповажні гості, що завітали до енергетиків на свято. Публічне акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» на протязі багатьох років є кращим підрозділом Міністерства енергетики та вугільної промисловості. І цей результат цього є професіональне керівництво управління даним підприємством та вмілий підбор кадрів. Адже кожен кваліфікований працівник обленерго має одну, дві, а то й три вищих освіти. Я сьогодні хочу подякувати усім вам за все те, що ви робите для нас, для мешканців області, за те, що ви в негоду робите все для того, щоб область працювала, щоб нам було комфортно. Я сьогодні хочу подякувати і генеральному директору Олегу Івановичу Козачуку за те, що він продовжує всі ті починання, які були зроблені до його приходу в компанію, за ваше відношення, Олегу Івановичу, до області, за все те, що ви робите, за вашу співпрацю з обласною державною адміністрацією. У 2017 році планується приватизація акціонерного товариства, але я впевнений в тому, що незалежно від форми власності, енергетики області робитимуть все для того, щоб наш енергетичний потенціал зростав, технічні можливості збільшувалися, а ви, енергетики, будете і надалі прославляти нашу Хмельниччину, наше Поділля. Святом вас, шановні енергетики!
Сьогодні, в день вашого професійного свята, дозвольте мені від імені голови Хмельницької обласної ради, від цього депутатського корпусу, від себе особисто привітати вас з Днем енергетика, побажати міцного здоров'я, наснаги, миру нам, перемоги і багато-багато років життя на служіння в Україні. І за доброю традицією хочу відзначити кращих представників енергетичної галузі Хмельницької області. Мені дуже приємно, що наша енергопостачальна компанія «Хмельницьобленерго», я кажу, чому наша, тому що вона знаходиться у нас на Хмельниччині, на Поділлі, щорічно все рухається вперед і вперед. Ми дуже вдячні керівництву енергокомпанії, особливо Олександру Леонідовичу, який 18 років надійно керував компанією і в надійні руки передав компанію Олегу Івановичу, що дійсно наша енергетична компанія є найкращою в Україні. І особливо це відзначають і хмельничани, тому що навіть введення цієї підстанції по вулиці Прибузькій це дає перспективу розвитку нашому місту. Плекаючи своїх споживачів, компанія не забуває і про якість життя власних працівників. В усіх ремах для них створені комфортні побутові умови, а на базі відпочинку «Хмельницькобленерго» яблуневий сад щорічно відпочивають як самі енергетики, так і їхні діти. Крім того, тут створена прекрасна спортивна база, яка здатна приймати змагання найвищого рівня. Символічно те, що період зимового сонцестояння, коли всі потребують тепла, затишку та світла в своїх оселях, ви визначаєте своє професійне свято. Ви забезпечуєте життєдіяльність нашої Хмельниччини. Сьогодні на вашу адресу лунають слова вдячності за вашу повсякденну, професійну, разом з тим і відповідальну роботу. І потрібно сказати, що ви не тільки вмієте гарно працювати, виконувати виробничі завдання, забезпечувати безперебійне енергопостачання області. Ну і ви вмієте ефективно організовувати свій вільний досвід. Ну і, звичайно, не можна сьогодні забути за наших ветеранів. Шановні наші ветерани енергетики, ви в свій час стояли у витоку створення енергетики Хмельниччини. Ви сьогодні є наставником для молодих фахівців нашого товариства. А тому я вам бажаю, шановні ветерани, міцного здоров'я вам, родинного затишку. А всім учасникам святкового дійства я хочу вас побажати вам здоров'я міцного, добра, щастя у ваших родинах, подальших професійних здобутків. Ну і, звичайно, дай Бог, щоб нарешті в нашій країні запанував мир. Усі поважні гості завітали на свято зі своїми відзнаками для кращих енергетиків. У компанії не залишилось жодного підрозділу, який би не відзначив своїх кращих трудівників. Нагороди отримали і за трудові перемоги, і за спортивні. А на завершення спільним дарунком для всіх стала концертна програма, з любов'ю подарована кращими митцями Хмельниччини та України для тих, хто несе людям світло. Bye.